Зіткнення наїзди на авто, що стоїть, та на перешкоду – такі найбільші поширені види ДТП. Причини незмінні – порушення правил маневрування, перевищення швидкості, недотримання дистанції, керування в нетверезому стані. В управлінні патрульної поліції Закарпаття підбили підсумки роботи з початку року. За січень-травень 2020 року на вулично-дорожній мережі, що обслуговує управління патрульної поліції в Закарпатській області, зареєстровано 528 дорожньо-транспортних пригод, що на 1% менше, ніж за аналогічний період минулого року, їх було 533. За вказаний період зареєстровано 64 дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими, що на 5% більше, ніж за аналогічний період. У минулому році було 61 такий випадок. З початку року у дорожньо-транспортних пригодах загинуло 8 осіб, що, на секундочку, маємо на 60% більше, ніж за аналогічний період минулого року. 11, 12, 17 година – піковий час аварійності. Найбільша кількість пригод, а це 37%, припадає на четвер і п'ятницю. Для стабілізації ситуації на дорогах, яка має тенденцію до погіршення, порівняно з минулим роком, патрульні поліціянти вживали превентивних заходів. Один з них – місячник безпеки, який стартував в Україні з 1 червня. Проаналізовано місця концентрації та найбільш аварійні місця на території обслуговування, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Створена мобільна група з числа відділу безпеки дорожнього руху та числа працівників управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, які детально вивчають ці місця концентрації дорожньо-транспортних пригод і аварійно-небезпечні місця, де при виїзді на місце події буде надано відповідні вимоги, приписи щодо покращення організації дорожнього руху. Приписи були видані по автодорозі М08, це об'їзна міста Ужгорода. Вимоги стосувалися, тобто, обрізка дерев, поновлення знаків дорожнього руху, покращення розмітки, значить, звернуто увагу на перехрестя М08 з Берчині, оскільки там за цей рік сталося ряд дорожньо-транспортних пригод. У нас є офіційно два місця концентрації для дорожньо-транспортних пригод. Це на 724 кілометр, тобто в Мукачеві біля колишнього поста Державтоінспекції, там одне, і наближаючись 786, здається, кілометр. Так, після обстеження вуличної мережі складено 18 приписів щодо покращення організації руху, також посилено контроль за пасажирськими перевезеннями, зокрема нелегальними. Крім того, заплановано інформаційно-роз'яснювальні заходи. Та нанести перед пішохідними переходами в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод соціально-агітаційні малюнки з написами «Візьми дитину за руку», «Зніми навушники», «Слухай телефон», «Подивися по сторонам» та інші, щоб закликати пішоходів бути уважними під час переходу через пішохідний перехід. Вже є й результати. За перші 5 днів місячника безпеки дорожнього руху зафіксовано 12 ДТП без потерпілих, складено 173 матеріали за порушення швидкості, задокументовано 12 випадків керування в стані алкогольного сп'яніння. Виявлено порушення переїзду залізничних перехрест та притягнуто до адмінвідповідальності 4 пішоходів. Що стосується результатів роботи нашої з початку року станом на сьогоднішній день, то ми маємо наступні цифри. Патрульна поліція відпрацювала 16 781 виклик, що в середньому складає 125 викликів на добу. Склали 19 111 адміністративних матеріалів. Було виявлено, задокументовано 495 водіїв, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Та виявлено 593 події, які містять ознаки кримінального правопорушення. З 340 штатних посад патрульної поліції укомплектовано 270, на зміну заступають 35-40 осіб, це 12-14 екіпажів. Варто додати, до кінця року урядом заплановано встановити у всіх регіонах країни комплекси автофіксації на аварійно-небезпечних місцях.